Хочу зазначити, що йдеться не про якусь американо-російську конфронтацію і перебування цього човна не спрямовано на те, щоб зробити виклик якимось чином російській стороні. Його перебування є демонстрацією підтримки гарантії безпеки і стабільності судоходства в Чорному морі. It's about our support for Ukraine's. Це також наша підтримка незалежного економічного, політичного і безпекового розвитку України. Ukraine has every right to move. Україна має всі права переміщати свої кораблі з одного українського порту до іншого українського порту. As a matter of law, і з точки зору міжнародного права Росія не має одностороннього претензії права контролювати Керченську протоку або Азовське море. As my friend from the European Union, як зазначив мій європейський колега, ми не визнаємо нападу Росії на військові українські кораблі, на їх затримку. Це є незаконний акт, і ми закликаємо Росію негайно звільнити українських моряків.